Всім доброго дня! Декілька днів тому на своєму каналі я виклав відео з цілого циклу роликів, які будуть виходити під загальною назвою «Вирощуємо абрикос з кісточки». І мене почали запитувати глядачі, а чи можна таким же чином вирощувати й персик? Ну, що я можу сказати з цього приводу? Можна так вирощувати персик, і я сьогодні починаю новий цикл «Вирощуємо персик з кісточки», тому якщо ви хочете виростити таке дерево з кісточки, приєднуйтесь. Якщо вас цікавить тема вирощування абрикосів з кісточок, я дам внизу в описі під даним роликом посилання на мої відео на цю тему. Заходьте, переглядайте, вчіться. А сьогодні я буду говорити про заготівлю кісточок персика. По суті, вона один в один, як заготівля кісточок абрикоса, потрібно лише дотриматись певних правил. Правило номер раз. Необхідно брати кісточку тільки від спілого персика. Ідеальний варіант у мене. Я посадив під щепу, потім нащепив на неї персик, і в цьому році в мене перший врожай. У мене персики достигли, і ось два впало на землю, ось так все це виглядало. Я ці персики підняв, помив і зараз буду проводити заготівлю кісточок. Якщо у вас немає свого дерева персика, якщо у вас немає персика в друзів, знайомих, в подруг і так далі, сусідів, тоді потрібно йти на базар. На базар найкраще за все, не варто йти в супермаркет, тому що там вибір не завжди великий. На базарі зараз сезон персиків, дуже багато цих плодів. Але ви звертайте увагу на персики, які стиглі. Не потрібно дивитись на такі великі, як моя голова, персики, які там замотані кожний в кульочок, якийсь пакетик, в папірець. А звертайте увагу на персики, які лежать так от насипом на вітрині або на якомусь прилавку. Звертайте увагу на персики, які трішечки придушені, які вже дуже спілі. Далі, другий принцип. Коли берете персик, він вам повинен подобатись на смак. Він повинен солодкий бути, соковитий, смачний, м'який. От саме від таких персиків потрібно брати кісточки. До речі, будете на базарі, обов'язково запитайте у продавця, який вам буде продавати персики. Чи є в нього підгнивші або гнилі плоди? Це дивне буде запитання, для вас це здається. Але ви йому поясніть, що вам потрібно кісточки персика, щоб виростити дерево, і тоді ви можете отримати безкоштовно там кілька або багато таких персиків. В цих персиках, які надгнилі або гнилі, найстигліша кісточка, вона достигла, вона ідеальна. Але не проблема, якщо придбали персик, смачний, не гнилий, але соковитий і солодкий, і ви від нього візьмете кісточку. Тут теж все нормально, вона теж зійде. Ну а тепер я буду займатися самою приємною частиною. У мене два персики, один залишу дружині, а один з'їм сам. Але кісточка від цього персика і від цього залишиться в мене. Ми її викидати не будемо. Власне, смачного мені. Власне, є перша кісточка, ось так вона виглядає. Я її доволі довго тримав, обсмоктував в роті, потім помив під краном, витер. Ось так вона виглядає. Ось така вона. Перша кісточка. Ось, власне, в мене з'явилась друга кісточка, ось так вона виглядає. Хочу зауважити, що є персики, де кісточка погано відділяється від м'якоті. Це не є проблема, це вас не повинно якось хвилювати. Ви з'їли персик, помили кісточку і поклали її на тарілочку, щоб вона сохла. Пройшла доба. Ось так кісточки виглядають зараз. Така ось у них структура, така ось форма нерівна.
І структура така. Дуже схожа на людський мозок якийсь мені. А ось три кісточки, які я за два дні до того дістав з персика. Кидаю їх сюди. Зберігати потрібно, сушити, точніше, кісточки я буду сушити вдома, в себе в помешканні, на кухні, не на сонячному світлі. Хоча б два тижні вони повинні сохнути. І тепер дуже важливий момент. Після того, як я опублікував відео в Ютубі про заготівлю кісточок, мені через декілька днів почали писати в коментарях на Ютубі, почали писати в соціальні мережі особливо, про те, що люди провели заготівлю кісточок, вони в них є, вони підготували землю, скляночки, тару якусь, вже почали щось садити, почали щось пускати на стратифікацію. Одним словом, садівництво кипить і цвіте. Всьому свій час. Не потрібно поспішати. Зараз основне завдання. Зібрали кісточку абрикоса, зібрали кісточку персика і сушимо. Після того, як воно висохло, складаємося в якийсь кульок, мішечок або в коробку картонну і чекаємо осені. Восени я і ви зі мною будемо разом саджати в землю, відкритий ґрунт, ті самі кісточки абрикоса і персика. Не поспішайте. Я розумію ваше нетерпіління, сам таким нетерплячим був, але наберіться цього самого терпіння і дочекайтесь осені. Все буде добре. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.